Дорогі партнери, друзі, сьогодні Україна звучить у кожному серці. Трагедія нашого народу – це трагедія всього світу. У той час, як Росія бомбить наші міста і хоче знищити країну, велика кількість держав і їх громадян надають нам всіляку підтримку. В перші дні війни Мединвест і ДТЕК, найбільші бізнеси СКМ, у координації з фондом Ріната Ахметова, створили гуманітарний проект «Рятуємо життя». Ми вже допомогли вижити тисячам людей. Я радий, що на цьому шляху в нас є небайдужі та щирі друзі, клієнти, партнери, благодійні організації, а також наші співробітники. Ваша гуманітарна допомога та внески у благодійний фонд «Do it together» дозволяють нам допомогти тим, хто більше за всіх потребує підтримки. Дітям, людям похилого віку, жінкам. Я вдячний тим, хто вже долучився до гуманітарного руху. І закликаю приєднатися до нас усіх, хто вірить у силу милосердя, взаємодопомоги та підтримки ближнього. Дякую кожному партнеру, меценату і волонтеру. Слава Україні!